Андрій Галущенко, колишній військовослужбовець, тепер волонтер у боротьбі з контрабандою за кермом. Луганська область. Дорога між селами Лопаскіно і Лобачем. Ранок 31 серпня. За 2 доби до смерті Андрія. Я їду у найбезпечнішому місці у цій машині, за спиною водія. Ми в'їжджаємо в село Лобачево на самому кордоні з самопроголошеним ЛНРом. Товар сюди не доставляють великими фурами, вони просто не проїдуть цією дорогою. Але його доставляють маленькими автомобілями у великій кількості. Таке щільненьке вушко від голки. Сільмаг. Запас солі років на 20. Судячи з асортименту, основний дефіцит тут – курятина, сіль і кока-кола. Це товари на експорт. Ми на нелегальній переправі для людей і товарів. ЛНР у 100 метрах від нас. Червоний прапор і кулемет ДШК. Останній я не бачу. Його бачить Андрій. Виходить, по ту сторону річки вже не наша територія. За цим контейнером ще більш-менш безпечно. От я зробив сьогодні камеру, побачив, що на той стороні, як правило, є пулеметчики. Голову лучше не висовувати. Ну, лучше ні. До нас навіть молоковоз не ходить. Ми здаємо молоко по 15 туди рівень. А туди, якщо я повезу, там дороже. Там 50. Яких товарів з тієї сторони не вистачає? Чого там? Що там є? Що везете? За день до цієї вилазки ми з Андрієм плануємо знімати роботу його групи протягом кількох діб. Починаємо з вивчення шляхів і маршрутів. Залізничний один заблокований, приварені вагони до рельсів. Автомобільні підірвані обидва. З самого початку нам входило лише лінія розмежування, але потім якби зрозуміли, що тут інтенсивність перетину на даний момент мінімальна, тому ми працюємо і по цій зоні. Фактично ви і Маріупольська група – це дві групи, які мають закривати і кордон з, да, з ЛНРом, і російський кордон. Да. Ну, тобто в них ДНР плюс російський, угу, у нас ЛНР плюс російський. Одна зі статей контрабанди, на яку вказує Андрій у своєму регіоні – нелегальне пальне з Російської Федерації. Територіальні органи СБУ, МВД Луганської області знаходять періодично там якісь труби закопані чи ще щось, відкопують їх. Ну, я думаю, що це, як то кажуть, можливо, навіть на систему виведений процес, от просто періодично здають якусь трубу, у тих показники, що вони борють контрабанду, от, а у тих контрабандистів на деякий момент є, скажімо, вільний продих, що їх не чіпають, бо от всі святкують те, що вони знайшли трубу і викопали, і припинили подачу контрабандного пального. Органи, які мали б контролювати рух цього пального, його припиняти, ну, офіційні, не так багато отримують, по моїй інформації, це близько 1 гривні з літра. Це якісь великі суми ще заходять на більш високому рівні наближених чи контролюючих органів силових. За добу до цієї розмови. Траса Сєвєродонецьк – Щастя. Обстріляно автомобіль з загону Андрія. Вона була теоретично бронірована, а на практиці оказалась ніфіга не бронірована. Здесь ищуть гільзи, тому що, предположительно, з цього місця була обстріляна автомобіль мобільної сходної групи по боротьбі з контрабандою. Перший – нелетальний замах на мобільну групу. Цікава деталь – солдати знаходять місце, де залягала група диверсантів, але не знаходять гільз. Рота військових шукає гільзи 3 години. Безрезультатно. Співробітники Служби безпеки, які працюють з Андрієм, говорять, це не почерк ДРГ, це щось інше. Місце, час, все це вибрано, щоб ми зрозуміли, чому це все діло відбувається. А якщо ми виїжджаємо, і отам от буде списано на ДРГ. Наступного дня Андрій показує нам свій маршрут Лобачево-Лопаскіно. На цій самій дорозі, майже на цьому самому відрізку, він загине через 2 доби. Того дня ми виїдемо з міста. Домовились з Андрієм продовжити розмову через кілька днів. Не встигли. Боєць Олег дивом вижив у тому бою. При заході на поворот між двома зеленками поля розділяють. Подорвали 2 манки в лоб і з правої сторони. Машина зупинилась, почали працювати ручними гранатами. Ручними гранатами? Так. Да. Відстрілювався, і передній я сидів за Андрієм, сразу за ним. Сразу за ним? Так. Да. Ну, а по ощущенням, большая група їх була? Ні, небольшая. Сработали профессионально. Подорвали, попытались добить и ушли.
Я знов і знов повертаюсь до нашої розмови з Андрієм. Тепер уже слухаю її інакше, ніж тоді, коли він був ще живий. Слухай, ми спостерігаємо якесь народження імперії контрабанди з Лугандоном і з ДНРією. Да. З новими князями, царями, донами Корлеоне. Поки що персоналії залишаються в тіні. Але я думаю, що вони повспливають. Можливо, вони будуть приходити до нас домовлятись. Деякі там, скажімо так, люди, яких я підозрюю в тому, що вони займаються цим, мені вже там розповідали історію, що в кожного є своя ціна. Хто собі дуже високу ціну ставить, той може придбати собі там, так процитую. Можна ж і цинковий піджак собі купити. Так от. Галушенко, Сергій Вікторович. 75-го року рождения. Да. 02-02, Київська область. Вот это Андрюха. Вот это. Я думаю, Дорцовый. Прощай. Того ж дня я оприлюднюю в мережі одне з коротких інтерв'ю Андрія за 48 годин до його смерті. Чому всі вирішують, що я якийсь секретний, блін? Ну ти лисий. Він розказує про тих, кого вважає співучасником схем. Це найвищі чини місцевої міліції і чиновник місцевої адміністрації. Господину генерал-лейтенанту, теж хто знає, хто пойме. Вельми шановний нами Георгій Борисович, вряд ли зможе щось тому протипоставити. У першій спробі замаху чи залякування він бачить руку місцевих військових, дислокованих у регіоні його відповідальності. Якщо будуть це списувати на якесь ДРГ, яке зайшло там з ЛНР чи ще звідкілясь, це все повна єрунда. Значить, це зробили люди, які знаходження, які в тому місці впродовж будь-якого часу не викликало б ні в кого ніяких підозр. Там немає ні укриттів. Нічого, з відкритого місця. Фактично вони це зробили, збігли по насипу, сіли в автомобіль, поїхали. Скільки чекали, не факт. Тобто, і, скажімо, поява цих людей зі зброєю в тому місці не викликала б ніяких ні в кого підозр. Тому я думаю, що, скажімо, в складі тієї ж самої там 92-ї бригади або прикордонників є люди, які, ну, все-таки є злочинці, які вважають нас серйозною загрозою. І вони спланували цю акцію. За півтори доби до смерті Андрія мені призначають зустріч на нейтральній території. Говорять, місцеве керівництво невинно. Кажуть, працювали ДРГ. А якщо ми будемо згадувати імена, позивні чи назви підрозділів, доведеться довго вибачатися. Того ж дня я маю ще одну цікаву розмову. Контрабанду не встановити. Взагалі, в цій лісорубці, взагалі, клоп його там перемолить. Всіх перемолить. Всіх. Все в об'явіті. Если на контрабандистов так захочет перекрыть, он не сможет этого сделать. До этого не дойдет до войны. Не сможет. Потихоньку, того, надо, выкинем стакана, надо, там, блядь, что надо. То есть человек и устранить не проблема вообще. Я тебе как военный говорю. Я понимаю. Видишь, один выстрел никто не услышит. Сейчас щелкну из кустов. Никто не услышит щелчка затвора. Он упал, человек, откуда прилетел, оттуда. Губернатор Георгій Тука. Кілька годин по смерті Андрія. Ми з ним позавчора тільки прийняли рішення, що будемо переміщати роботу групи на север. Іменно працювати по границі з Росією. Не успіли. Йому вдалося загарбувати одного із УВД області, який, в принципі, вже готов був давати офіційні показання по всім корупційним схемам в області. Не успіли. Місто щастя. Патруль мобільної групи по боротьбі з контрабандою. Підрозділ Андрія. Рівно через день після його смерті. Планування ранкового рейду. Тут ще пару під'їзних дорог, які добре накатані. Ну, вот здесь вот эта вот вся зеленка, тут, хрен его знает, что делается. Все на этот мост. Ну, там вот и выставится. Там так? И таксистам можно будет этих, однозначно. И те, что люди... кассу перебить, 22-й. Ну, ты меня с языка снял. Вопросов нет. Я предлагаю его поймать. Если будет идти лом, то,
Какие в него там документы не были, это вот все равно где хорошо, давай тогда если перекрываем. Только тут тогда перекрываем стационарно, так, чтобы завинтить, чтобы аж гайки пищали. Только тогда нужно усилить группу. Двое загиблих, трое пораненных. Завтра на выезд. Шоста. Підйом. Олексій Бобровников, Артем Багров, Віктор Моїсеєнко, Андрій Галущенко. ТСН тиждень. 1+1. Триста метрів до фронту. Тиша. Останні тижні – це вже інша війна. Війна парадоксальна. Місто Щастя. Три тижні після загибелі волонтера Ендрю Галущенка. За нашими даними, прокуратура та СБУ відпрацьовує усіх, хто так чи інакше причетний або поінформований про ситуацію на Луганщині або загибель мобільної групи. Прокуратура має намір допитати 1050 імовірних свідків. Я йду до військового прокурора Матіоса, щоб з'ясувати обставини справи. Мотиви завжди одні. Хтось хоче нажитися на війні. І завжди, якщо хочеш дослідити сутність питання і що ж насправді відбулося, треба дати відповідь на одне питання. Кому це вигідно? Мені теж цікаво, кому це вигідно. Прокурор мовчить. Ми повертаємося у регіон лінії розмежування. Мене самого просять дати свідчення про останні дні спілкування з загиблим Ендрю. Андрій їхав на своїй машині Міцубісі, не бронірований, да, чорний, в якій він погиб, собственно, через два дні там, на тому ж маршруті. Вместе з Андрієм ми промоніторили переправу в Глобочево. Після цього он предложил продолжить инспектирование района, не возвращаться на базу вместе с фискалами в броневике, а пересесть в его машину. Ніхто не озвучує офіційних версій загибелі групи, але з власних джерел ми знаємо. Одна з основних версій – ДРГ супротивника, скоординована кимось з української сторони. Кому вигідна смерть Ендрю? Хто має у цій справі матеріальний мотив? Я вирішую повторити кілька основних маршрутів групи Ендрю і спробувати з'ясувати щось про грошові потоки, яким він міг завадити. Повертаємося ближче до місця загибелі групи. Переправа у селі Лобачово, Луганщина. Ендрю багато працював там в останні дні. Сюди потрапляють товари з Росії, ось як це морозиво. Город Ставрополь. Старомар'ївське шосе. Туди, на той бік, ідуть продукти харчування, які втричі дорожчі там, на підконтрольній ЛНР території. Ця переправа знаходиться у зоні відповідальності українських військових. Але я поки не можу зрозуміти мотиву, чому так цінна ця переправа. Тут немає великих товаропотоків. Чутки про можливе перекидання більш цінних вантажів поки що безпідставні. Але дивні люди проходять крізь кордон невизнаної республіки. Дивні люди без будь-яких посвідок. Люди, яких ніхто, крім групи Ендрю, не зупиняє. Ви в якій країні живете? Село Жовте. Это село Жовте, это страна уже такая? Не, ну ты будешь украинцем, как бы украинцем. Получала я, получала еще давно этот паспорт украинский, когда еще Украина была. Мы не за какую войну. Ось ці персонажі викликають недобру посмішку, але ми тут лише півгодини. Коли ми поїдемо, переправа знову залишиться безконтрольною. Я говорю з одним із представників силових структур, котрий має прямий стосунок до контролю над цією переправою. Говоримо, ховаючи його обличчя і змінюючи голос, адже те, що він озвучує, вказує на службовий злочин. Тобто поставити свій секрет, щоб транспорту грузу не було. Щоб читати графік роботи контрабаса. Я все предложив, мені сказали, є***, закрой свою. Хочеш там попасти? Я все зрозумів. Хто, ти з 92-ї був? Ні, чуть вище. Я з 92-ї не гранітерс, я пораніс. А чуть вище якого роду начальства? Не називає імен, просто. Какого рода начальство? Пара мазка. Все. За три дні до смерті Ендрю десантники, які здійснюють вогневу підтримку роботи мобільної групи, ще їздять на ось таких броньованих хамерах. За два дні до його смерті їхні броньовики міняють на звичайні, неброньовані американські позашляховики.
Це всього лише співпадіння, але Андрій загине тут на неброньованій машині. В этот же день мы записали с ним достаточно масштабное интервью, в котором он говорил о своих соображениях по поводу там наиболее интересных для контрабандистов мест в регионе. Это были там был план ехать в район поселка или города Меловое. Это одна из точек, где происходит нелегальная, по словам Андрея, там нелегальная поставка ГСМ, горюче-смазывающих материалов, там, на нашу территорию, с российской территории. И это были те места, которые он планировал инспектировать, по его словам, там, в ближайшие несколько дней. В Меловое я еду уже без Эндрю. Все, Россия. Меловое. Дуже дивне село. Мы в селищі Мілове. Ця вулиця називається вулиця Дружби народів. Вона ділить цей населений пункт на дві половини. Ліворуч від мене українська територія, праворуч уже територія Російської Федерації. Фактично, я зараз однією ногою знаходжуся на території країни-агресора. Можна сказати, балансую на білій смузі, хоча жодної смуги тут нема. Ми їдемо у машині з керівником місцевого прикордонного загону. Трубопровод трима викопали за це час. Він розказує про перекриття кількох підземних каналів із доставки палива з Російської Федерації. Ендрю вважав, що ці поставки кришують силовики. А хто це кришує, як ти думаєш? Ну, різна інформація. Тобто, кажуть, що і прикордонна служба, це у нас маємо Старобільський прикордонний загін, і на міліцейське керівництво подають інформацію. З огляду на інтерв'ю загиблого Ендрю за декілька днів до своєї загибелі, ми прийняли рішення і всі, без виключення особи, допитуються з поліграфом. Так був допитаний з поліграфом голова військово-цивільної адміністрації. Можу сказати, що згідно всіх параметрів методології він дав правдиві свідчення. Сьогодні проходить допит з поліграфом начальника обласного управління Міністерства внутрішніх справ генерала Науменко. Так само проведений допит на поліграфі комбрига 92-ї бригади. Ми фактично майже наблизились до розкриття цього злочину в частині розуміння, кому це було вигідно і хто міг цьому сприяти і приймати в цьому участь. Він вперше називає імена фігурантів. Ми вже чули їх раніше, тепер вони озвучені офіційно. Тут, на Донбасі, ми зустрінемося з кожним із цих людей особисто. Продовження рівно за тиждень. Олексій Бобровников, Артем Багров, Андрій В'ятушкін, Сергій Григорчук, Віктор Моїсеєнко. ТСН Тиждень, 1+1.